Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Поділля Центр». Ви дивитеся програму «Спортпідсумок». Наступний матч у чемпіонаті України з волейболу серед команд Суперліги Хмельницький «Новатор» зіграє 15 грудня з МХП «Вінниця». Нагадаю, в останньому матчі він обіграв львівський «Барком» «Кажани». До цього хмельничани програли харківському «Локомотиву» і виграли в «Дніпрян», чернігівського «Буревісника» і харківської «Юракадемії». Нині на рахунку «Новатора» 23 бали. Від лідера чемпіонату харківського «Локомотива» він відстає на 3 очки. В цьому році дуже оновлена команда наша, і тому воно дає певні такі прогалини в нашій технічній грі. В зв'язку з тим, що, наприклад, «Барком» і «Локомотив» вони вже цим составом не один рік грають, ми цим составом тільки другий місяць. І тому є ще певні моменти в технічних аспектах гри, і незіграність, новий зв'язуючий, начебто всі ігроки високого рівня. Але десь якісь моменти там не розібрались на площадці, там не зіграли так, як воно потрібно, і тому, може, і такий дало результат. Клубу МХП «Вінниця» хмельницький «Новатор» поступився в півфіналі минулого сезону і завершив його на 4-му місці. Закрив же хмельничани змагальний рік матчем з серцем Поділля з Вінниччини. Зараз ці два тура будуть не дуже легкі, а тяжкі, бо кожна команда хоче якомога більше здобути очків, щоб потім, вже коли перейдемо до ігор плей-офф, грати з більш слабшими командами, бо в залежності від посідання в турнірній таблиці місця, і це буде залежати команда, яку ми будемо грати в перших етапах плей-офф. Три дні в обласному центрі змагалися універсальні бійці України. Кубок з цього комплексного виду спорту включав подолання смуги перешкод і бій на ринзі. У перший день спортсмени змагалися в легкому контакті, в два наступні – в класиці. Як стартували бійці, бачила наша знімальна група. Пробігти лабіринт, перестрибнути через стіну, пройтися рукоходом, поцілити в мішень, залізти на сітку і спуститися на канаті. Таку смугу перешкод на час долають учасники Кубку України з універсального бою в Хмельницькому, після чого виходять на ринг. Для 17-річного динамівця Дмитра Євчуна це перші такі змагання, і дебют вийшов вдалим. Спочатку я йшов перший, далі на канаті я зробив ошибку. Я спустився, не перебираючи рук. Мене відправили ще раз пройти цей етап. Я пройшов цей етап, але прийшов другий до рингу, і я програв один бал. Далі мене відіслали на ринг, і на ринзі я вже показав, що я можу. Я його кинув і переміг чистим кидком. Готовий позмагатися за медалі Кубку України з універсального бою і 21-річний Степан Кордяк з Національної академії Держприкордонслужби України. У серпні цього року він став чемпіоном Європи з цього виду спорту. Найважче, каже, пройти смугу перешкод. На неї тяжко настроїтись, тому що вона збиває і дихання, і тяжко. Бо якщо ти виходиш просто в ринг, ти настраюєшся на одне, а коли тобі треба ще долати смугу перешкод, зовсім другий настрой. Титул чемпіона Європи цьогоріч також здобув і майбутній прикордонник Андрій Кузьма. Впевнений, спортивний досвід знадобиться йому під час несення служби. Так як я військовослужбовець і прикордонник, майбутній офіцер, то це неабияк допоможе, скажімо так, застосувати якусь фізичні свої сили в затриманні якогось потенціального правопорушника або, скажімо так, порушника кордону. Тому іменно в цьому спорті проявляється сила, дух, відважність. Андрій Кузьма і Степан Кордяк на змаганнях представляють нашу область. У складі команди краю також виступають правоохоронці і вихованці спортивних клубів. Є срібні призери, також чемпіонати Європи, Колесніков, Данило, Прохніцький, Євгеній. Тобто є вже спортсмени, які мають високий рівень підготовки. Це тільки представники Хмельницької області. А з інших регіонів також є титуловані спортсмени, майстри спорту і майстри спорту міжнародного класу. Тут участвують, во-первых, чемпіони України і чемпіони Європи. Вот. Участвує збірна України. Ну і, звісно, хто хоче підтвердити звання мастера, хто хоче отримати звання мастера, потрібно побіждати. Тому тут немає новичків. Тут є люди, ребята, вже взрослі, ребята з підготовкою. І з фізичною, і з технічною.
У перший день кубку спортсмени змагалися на ринзі в легкому контакті, де застосовується киткова техніка. І ще два дні вони виступатимуть у класиці, для якої також характерні удари і больові прийоми. В легкій версії у нас приймає участь 13 областей, більше 120 спортсменів представлено. От на класичний універсальний бій сьогодні ще будуть доїжджати команди, тобто які хочуть взяти в цьому виді. Планується близько 150 учасників. Далі про легку атлетику. Спортсмени з Кам'янця-Подільського, Нетішина, Старокостянтинова, Хмельницького і Шепетівки стали учасниками обласного кубку з легкої атлетики. Змагалися вони в бігу і стрибках на Хмельницькому стадіоні «Поділля». Після стартового сигналу виривається вперед, першою фінішує на дистанції 16-річна хмельничанка Аліна Фролова. Бігом вона займається 5 років і є неодноразовою призеркою обласних змагань у цій дисципліні. Головне не переживати, тому що якщо ти переживаєш, ти коли ти біжиш, ти зажимаєшся, тобі важко і нічого не виходить. Головне бути впевненою собі. Змагатися на вулиці в цю пору року, за словами Аліни, було легко і важко одночасно. Вітер навпаки допомагав, тому що був спину, а холодно так. Кубок області з легкої атлетики вимушено організували на свіжому повітрі. Він мав відбутися в приміщенні спорткомплексу Хмельницького національного університету. Та, за словами організаторів, такий варіант нині був неприйнятний. Ночі хтось кинув камінь у вікно і побилися вікна, техніка безпеки не дозволяла проводити ці змагання. Ми змушені були перенести їх на відкритий на стадіон, тому що люди приїхали, діти приїхали, затратили власні кошти і їм ніхто це не відшкодує. Потрібно змагання провести. Так що викручуємося, як можемо. Кубок області з легкої атлетики не був відбірковим на інші змагання. Та для бігуна Андрія Капітанчука це можливість перевірити себе перед чемпіонатом України. 60 метрів я біжу так, щоб просто перевірити, як я себе почуваю, а 400 – це мене основний вид і бурсатись на перемогу. Чого іменно 400? Тому що 400 – це моя основна дистанція і я готуюсь до чемпіонату України на цій дистанції. За особистим рекордом прийшов на обласні змагання 16-річний стрибун Олександр Кажуро. Хлопець хоче виграти чемпіонат України з легкої атлетики та покращити особистий результат цього разу йому не вдалося. Я розраховую на власний рекорд, хоча погода не дозволяє цього. Я сподіваюся пригнути за 14 метрів. Це моя мрія і ціль на даний момент. Легкоатлетичний сезон в області триває. Наступного тижня Хмельницький прийме міжобласний турнір «Подільська зима». Хмельницька стрибунка в довжину Марина Бех підсумувала змагальний рік. Його атлетка назвала психологічно важким, головна причина тому пояснила – травми. Через них у спортсменки були технічні недопрацювання. Попри це, їй вдалося встановити особистий рекорд і зберегти звання найкращої стрибунки України. Я начебто якби задоволена, але засмучена тим, що просто я знаю, що можу значно більше і не того я очікувала цього сезону. Золото всеукраїнських змагань, медалі з континентальної першості, участь у чемпіонаті світу і найдовший стрибок у залі за 11 років занять легкою атлетикою. Такі здобутки Марини Бех у 2017 році. Особистий рекорд зі стрибків в приміщенні фіналістка 31-х літніх Олімпійських ігор встановила взимку. Мені зимою вдалося оновити його неодноразово. Я стрибала 6,62, 6,63 і потім на чемпіонаті Європи я настрибала 6,71. Покращити ж свій особистий результат у стрибках на свіжому повітрі Марині Бех цьогоріч не вдалося. Причина тому, пояснює атлетка, – травми. У червні спортсменка стала третьою на командному чемпіонаті Європи з легкої атлетики. Тоді, пригадує, зраділа результату. А от бронза молодіжної континентальної першості засмутила Марину. Я їхала за перемогою за першою сходинкою, і я не змогла її вибороти. Тому, скажімо, для мене це було взагалі таке розчарування. І в придачу до того всього травми, які мене переслідували впродовж цього сезону, психологічно це було просто жахливо. У 2018 році Марина Бех переходить у дорослий спорт. До дебюту в новій віковій категорії спортсменка готується вже. Набагато серйозніша і суттєвіша буде конкуренція. І це однозначно, тому що світовий, європейський рівень легкої атлетики знаходиться на неймовірно високому рівні. Відповідно, і працювати прийдеться, думаю, на порядок побільше, інтенсивніше.
завзятіше. Я не можу ще сказати, який буде перший старт, адже все-таки це буде залежати від того, як ми будемо тренуватися, будемо дивитись по формі, що як нам буде краще. Свої бажання, очікування я не буду розповідати, адже той сезон навчив мене не очікувати чогось, а просто ставити мету, йти до неї. Вдасться? Чудово. Не вдасться, значить так мало буде. На цьому ми завершуємо. Дякуємо за увагу.